Чи можуть карти сказати, наприклад, коли остаточно закінчиться війна? Тобто я правильно вас зрозуміла, зараз загадати період. Тобто, чи закінчиться вона повністю до кінця цього року? Знали би ви, скільки разів я це питання дивилася і сама для себе вночі, і на своєму каналі, і на іншому каналі. Інколи так собі кажу, карта, давайте. Це найпопулярніше питання серед, напевно, не просто глядачів, але й журналістів, і всіх українців. Інколи так, знаєте, ввечері сама собі, так, давай, без камер, без нікого, карти для мене, покажіть, покажіть. І що карти зазвичай показують? А вони взагалі найпоширеніше мені показують, що дійсно до кінця 24-го року навіть всьому світу вигідно закінчити цю війну. Але далі показують, що все одно йдуть ще якісь складності дипломатичні. Потім мені показують, що в Україні не все так легко після закінчення війни. Нам здається, перемога і ми розквітли. Ні, там починаються, знаєте, наступна серія, якби другий сезон серіалу про те, як ми відновлюємося, відбудовуємося, як ми боремося з корупцією. І це буде не легше. Так, але дивимося зараз. Давайте дивлюся. Четвірка жезлів, союзники, карта сили, зараз все покажу. Лицар жезлів, паж мечів, десятка мечів, шістка мечів, цікаво. Туз жезлів, король кубків, лицар кубків, дев'ятка кубків, ну і останню карту. Угу. Фух, красиво останню карту я все-таки витягнула. Розказую. Під кінець року ми будемо дуже сильні разом з союзниками. Карта сили – це не тільки сила в плані зброї, міці, це духовна сила. Можна сказати, що ми на клітинному рівні Україна буде трансформована. Так, от в мене випадала карта смерть постійно. Трансформація, таке враження, що вже відбувається, як пройдений вже урок і зданий іспит. Четвірка жезлів – це союзники. Це чотири основні країни, які будуть поруч з нами стабільно. І лицар жезлів – це коли допомагають повертати і правово. Я сказала, що правово будемо боротись. От і вийшов паж мечів. Паж мечів – це суди на словах. Це коли конфлікти не заминаються. Немає. От я жодного разу не бачу, що ми погодилися. Ні. Ми стоїмо на своєму, док лаптика території відвоюється. А от десятка мечів. Це взагалі карта сумна з одного боку, це про великі втрати з обох боків, і з наших теж. Але що подобається? Шістка мечів. Десятка мечів – пік масті воєнної. Це коли ми ставимо вже крапку все-таки остаточно, можливо, на воєнних діях. А шістка мечів говорить, те, що я вам і сказала без карт зараз, так? Карти завжди зі мною як і резонують. Інтуїтивно приходить якась інформація, потім вона в картах і виходить. Буквально це означає вперед до нових берегів. Тобто ви пройшли цей етап, крапка, вперед до нових берегів. А які гарні береги? Лицар кубків – це завжди піднесений настрій. Це вже не воєнна карта, не рицар мечів. Не лицар мечів, який шашкою все, мечем. Лицар кубків – це завжди пропозиції до якихось нових союзів і союзів з країнами. Можливо, якраз ми будемо подаватися в НАТО вже нарешті, якщо війна закінчується. Дев'ятка кубків буквально означає втягнення в широкі соціальні процеси. Позаду цієї кобіти там стоїть глечик з вином, і вона тримає пляшку з вином. І вона чекає гостей, вона вбралася. Зелене – це зріст, це молодість, синя мудрість. І вона ще по кожному келиху наливає, вона чекає. Бачите, тут є багато ресурсів. Туз жезлів, те, що я кажу, повторюється карта, як перед тим ми з вами дивилися. Це новий етап, це новий імпульс. А далі десяточка кубків. Оце, що я хотіла, останню карту сказала, ну що на завершення? А це карта великого щастя. Десятка кубків –
ми тут можемо бачити, жінка з чоловіком обіймаються, навколо танцюють, кажу, працюють, танцюють діти і веселка після дощу, після бурі. Тобто все-таки рік закінчується щасливо.